начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Перше, міжнародне право чітко трактує, що країна, яка веде оборонну війну, має абсолютне юридичне право наносити удари незалежно від того, на якій глибині території країни-агресора знаходиться та чи інша інфраструктура війни. Тобто ми маємо юридично право знищувати все незалежно від відстані. Це 100 кілометрів, 10 чи 1000 кілометрів на територію глиб Російської Федерації. Це є юридично коректна дія. I can say this is that we are going to, obviously we've seen the reportings, obviously, so we're going to reach out to the Ukrainian military to learn more about their objectives. We, as far as the specifics on that, I would refer you to the Ukrainians to speak about their own military operations. That's where I would refer you to. Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. І це демонструє поле бою, де наші воїни не лише вистояли проти переважаючої сили окупантів, але й знищують його так, як це потрібно для захисту України, нашої держави і незалежності.